хвилювання, святкова атмосфера і сльози водночас. Та діти, які прощаються зі своєю школою назавжди. У Мукачівському ліцеї номер 6 пролунало свято останнього дзвоника. Згадати дійсно є про що. Адже 11 років шкільного життя подарували дітям незабутні миті та згартували до дорослого шляху. Позаду залишаться незабутні шкільні роки, впродовж яких ви багато навчилися, оволоділи основами наук. Я твердо вірю, що вам не забракне сміливості і наполегливості. На святковій лінійці директорка Мукачівського ліцею номер 6 Катерина Маховська підбила підсумки плідного навчального року. А тепер дозвольте підвести підсумки, які були дуже результативні цього навчального року. Ми почнемо з самомаленьких. І самомаленьким, які здобули перші свої досягнення у своєму навчанні, це є Попович Василь, який зайняв друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з математики і отримує премію 500 гривень. Білинець Даніела нагороджується за перше місце судового навчання. Багнушевою премією 500 гривень. Чубірко Дар'я, яка нагороджується за перше місце української мови та літератури. За перше місце з біології. Грошова премія 1000 гривень. Як запевняють випускники 9-х та 11-х класів, безтурботні дні вже позаду, а попереду доросле життя. Випускники із нетерпінням чекають своєї відпустки, аби перевести подих перед серйознішими випробуваннями. Буду сумувати за школою. Я всім бажаю удачі, щоб все у вас було добре. Цей навчальний рік так був важким, а також досить плідним, адже я здобула перше місце з української мови та літератури на області, а також третє місце з біології на області. На літніх канікулах я планую тільки відпочивати, не думати ні про навчання, ні про що, просто відпочивати. Мені дуже сподобався виступ випускників 11 класу. Це було дуже зворушливо та гарно. Класно, але мали тривоги, хвилини мовчання. Надіємося, що другий рік вже не буде. Що буде там на канікулах? Гуляти. Традиційна лінійка, приурочена до свята останнього дзвоника, подарувала безліч яскравих вражень. Особливо тим, хто крокує назустріч дорослому життю. Ну, проводжати дітей завжди важко. Все ж таки 7 років разом, все переживали. І знаєте, дуже важко. Десь так, я розумію, що вони будуть приходити в гості, будемо дзвонити один одному. Або це вже не це. Це вже не таке шкільне життя, як було. Завершилася урочиста частина останнього дзвоника традиційно зворушливою миттю – вальсом випускників. Попереду випускників чекає НМТ та вступ до вишів. Тож бажаємо успіхів і вдалого вибору майбутньої професії.